Дніпропетровські атлети з початку літа заявили про себе на двох великих спортивних форумах. У червні на перших європейських іграх в Баку Віталій Дудчик завоював бронзу в командних змаганнях з дзюдо. А вже у липні спортсмени, які представляли Дніпропетровщину, вибороли медалі Всесвітньої універсіади. Восьмое командное место из 164 стран. Заслуженная победа и, конечно же, как результат, прекрасный имидж страны, имидж Украины, который именно ребята продвигают вот в нашем мировом сообществе. Дві нагороди – золото і срібло – в академічному веслуванні завоювала досвідчена Наталія Довгодько. Бронзу в командних змаганнях з дзюдо отримав Федір Панько. Золото в плаванні виборола Марія Лівер. І ще два срібла завоювали дніпропетровські веслувальники у складі чоловічої вісімки. За словами чемпіонки Олімпіади 2012 року Наталії Довгодько, результатом змагань вона залишилася задоволена. Каже, в Кванджу важливо було розпочати підготовку до майбутнього ліцензійного чемпіонату. Этот раз я на универсиаде стартовала в двух экипажах. Это четверка, безрульная, одиночка. Было, конечно, очень тяжело, потому что как бы это было рисково. Через 40 минут после четверки я гонялась в одиночке, но тем не менее две медали – золото и серебро. Золото в четверке и серебро в одиночке. А ось для плавчині Марії Лівер золото універсіади стало приємним сюрпризом. Зізнається, що конкуренція на її дистанції 50 метрів брасом дуже серйозна. Втім, у підсумку, завдяки плідній праці на тренуванні, таки вдалося обігнати суперниць. Немного тяжело, але більше морально. Ну, вообще, ну, я надеялась на эту медаль. Это моя первая медаль на таких соревнованиях, ну, я довольна вообще. Для меня это достижение большое. Привітали на зустрічі з міською владою і Федіра Панька, який став бронзовим призером командних змагань з дзюдо. Втім, замість спортсмена, який наразі вирушив на юнацький кубок Європи в Прагу, відзнаку вручили тренеру дзюдоїста Олександру Ленкову. Ще одне досягнення дніпропетровців у дзюдо належить Віталію Дудчику. Бронзу в командних змаганнях спортсмен виборов на перших європейських іграх в Баку. У тішительному зустрічі ми виграли сборную Португалии и за третье место выиграли венгров. Ну, так вот получили бронзовые награды. У нас просто очень команда сильная духом. Мы всегда за ребят друг за друга боремся, сражаемся как можно сильнее.